Так виглядає немирне небо. Воно таке, як мирне, тільки немирне. Це Іван Олексій, житель села Барбово. За професією психолог, займається громадською діяльністю. Активно бореться за розбудову рідного села. До Великої війни часто їздив на заробітки в Європу, подорожі рідним Закарпаттям. А ще розводив бджіл. Нині його життя змінилося кардинально. У перші дні повномасштабного вторгнення Іван вирішив долучитися до захисту України. Завершив всі свої справи і вже в березні був під воєнкоматом. Буквально через місяць після початку війни я вже був у Збройних силах. Батьки згадують, Івана відмовити у рішенні було важко. Ні, його відговорити то неможливо, це перше. І діти, дівчата, у мене дівчата три ще, і дівчата кажуть, ти ж не служив, ти ж не, ну, як? Ні, каже, що я рішив, все-таки рішив. Віриш, що перемога. Все буде добре. Перемога. Мусить бути. Мусить бути. Українці заслужили. То навіть нема ніяких сумнів. Пройшов навчання і вже за деякий час вирушив на фронт. Тепер його основне кредо – завжди бути готовим до всього. Саме базування також постійно змінюється, тому що ти, наприклад, кудись виїжджаєш або на навчання, або в якусь там командировку, командирування, тож переїжджати, переміщуватися – це про армію, це просто те невід'ємна частина армії, тим більше на війні, ти постійно в повній готовності. Іван служив у різних бригадах, постійний рух, підготовка позицій, обстеження територій, розвідка. Ночі в окопах, і в дощ, і в спеку – це все стало його життям. Побував на різних напрямках фронту. Ми зараз знаходимося біля Авдіївки, з самої Авдіївки вже всі вмогли, вийшли. Ми сьогодні бачили, як москалі при в'їзді в Авдіївку вішають свої прапори, свої тряпочки. Зробимо все можливе, щоб вони там довго не затрималися. Сумщина, вона така трошки підступна була. Тобто ти ніколи не знав, де ти можеш зустріти ворога. Ліс Серебрянського лісництва. Дуже рідна була там війна, не така, як всюди інде. Це коли ти не бачиш, ти далеко не в змозі бачити. І далі був Бахмутський напрям. Там війна побачилась вже в іншому ракурсі. Інтенсивність вогню була більша, постійно обстріли. Обстріли з різного озброєння. Чоловік в армії не служив, але швидко всьому навчився. Близькі Івана добре знають, як амбітну людину, що звикла самовдосконалюватися. Постійні навчання, пошук себе. І на війні чоловік не зміг без цього. Теж почав шукати себе військового, пройшов чимало навчань, змінив кілька професій. Зрозумів, хоче літати. І цю ціль зміг втілити у життя. Вже півроку працює у аеророзвідці. Але я хотів літати, це мені з дитинства подобалось. І написав рапорт. Все ж таки потім вже в процесі служби, все ж таки мої амбіції, вони реалізувались. І я попав в дуже хороший підрозділ, який саме спеціалізується на літанні, на аеророзвідці. Особливість аеророзвідки в тому, що ти навіть коли бачиш, що там, ну, йде група людей, по них там перельоти, вони там розлітаються по частинах у різні сторони, то, ну, тобі простіше на це реагувати, тому що тобі це здається чимось не зовсім реальним. Да? Ага, ти бачиш це на картинці монітору. Так? Та і на фронті не може без мандрівок. У вільний час вивчає Україну. Кожен куточок, каже, особливий. У мене взагалі було інше уявлення про ті країни. Якщо брати ту Сумщину, там дуже така цікава для мене була архітектура, дерев'яні домики, такі будиночки, всі розкрашені, різнокольорові. Я, ну, це мені було справді цікаво. Якщо брати Донеччину, то теж уява була зовсім інша.
Я думав, що там все індустріально, всюди шахти, заводи, і все сіре там, радянське і таке. Коли я туди попав, я побачив, ну, що насправді дуже гарна природа. І ось ці річечки поміж степи, так сказати, і рослинність дуже гарна. Чекати сина з війни непросто, розповідає мати чоловіка. Щодня молитви, хвилювання. Найкращі ліки у тузі – короткі повідомлення від сина. Він каже, що я виходжу на передову, чи там, ну, вже на позиції, він називає, на позиції. Але я все рівно пишу кожну півгодину, кожну годину, коли маю вільне, прибігаю від роботи, прибігаю, пишу. А від нього або смайлик, або все добре. І на тому все. Ну, але радій тому, що так. Іван розповідає, на фронті без підтримки рідних важко. Односельчани та волонтери теж допомагають, присилають смаколики, збирають на дрони, допомогли купити навіть автівку. Та найбільше радіють військові листам від дітвори. Доброго дня, дякуємо вам за гарні малюночки. Дуже щиро дякуємо за такі смаколики. От ми, банда, копаємо, руємо. Банда! Велика подяка. З Миколаєва привіт! З Одеси теж. Після короткої відпустки Іван знову збирається на фронт. Чекає дорога на Покровський напрямок. Вже майже зібрав все необхідне. По-любому має бути завжди каремат, тому що ночувати деколи доводиться, ну, дуже часто, у польових умовах. Обов'язково має бути бронік, це те, що просто, ну, має бути. Так, у мене їх, на щастя, два. Іван щиро вірить, що вже найближчим часом Україна переможе. Саме для цього щодня докладає максимум зусиль. Треба повертатися. Нічого не зробиш. Мусимо захищати свою країну. І, власне, ось це все, щоб воно було в тому вигляді, в якому воно має бути, а не спалено, не розграбовано окупантом. Бережи себе. Добре. Майте сам.